хто, хто хоче долучитись до збору допомоги, може прийти на територію ліцею, купити продукцію, скажімо так, дітей і цим самим допомогти зібрати необхідні кошти для купівлі допомоги дітям. Дуже не вистачає побутової хімії і засобів особистої гігієни. Це і пральний порошок, і зубні щітки, зубні пасти, тобто абсолютно все те, що ми чим ми користуємось кожного дня для побутових справ. Також збір речей. Це вікова категорія дівчатка 7-8 років і дорослі хлопці від 18 років. І також смаколики різні, можливо, мед, варення, тобто те, що можемо доставити, яке не буде псуватися.